Олег Валерьевич, очень много вопросов. Я хочу успеть, если не все, то, по крайней мере, большую часть из них задать. Однотипные вопросы, вот пишет Нина, у нас в Богодуховке не выдают лекарства по программе «Доступные лики» с мая месяца. И Александра пишет, к нам в Рубежное не поступают лекарства по программе «Доступные цены». Поднимут ли этот вопрос в парламенте? Обов'язково, крім того, і Ніна, і Олександра із Рубіжного, і Ніна з Харківської області. До речі, у Богодухові, в Балаклеї, цементне виробництво, от я сьогодні читав їхнє звернення. Балаклея, значить, вони купляють по 14 тисяч за 1000 кубів, вимушені будуть зупиняти виробництво. І люди залишаться без роботи. От вам конкретний приклад, як це впливає на кожне робоче місце і на достаток кожного українця. Щодо ліків, значить, 2 роки тому я в студії NewsOne розказував про те, як ми добиваємося, щоб були безплатні ліки. Нам розказували, що це неможливо, що це популізм, що Ляшко, як завжди, хоче, але вони нічого не зроблять. Ми добилися. У бюджеті цього року 1 мільярд на ліки. Ми зараз добиваємося, щоб 2 мільярди гривень було у бюджеті наступного року, щоб ви отримували ці ліки. І надзвичайно важливо, щоб за рахунок програми «Доступні ліки» були ліки від онкології. Ось учора помер 45-річний Володимир Скрипов, у якого залишилась дружина Світлана і 2 синів. Володі було 45 років, йому треба була трансплантація кісткового мозку. Вони знайшли цю можливість, значить, у турецькій клініці зробити. Треба було 100 тисяч доларів. У Міністерстві охорони здоров'я були ці гроші. Але вони відмовилися направити листа в цю клініку, що вони гарантують, значить, оплату за лікування. І цей родина Скрипова, Володі, який помер, в наметах отам жила під міністерством, вимагаючи кошти на лікування. Він не дождався, він помер. Хлопцю було 45 років, в нього залишилось 2 дітей. І щороку 100 тисяч нових онкологічних захворювань діагностується в Україні. І я хочу, щоб люди не помирали. Саме я добиваюся через це, щоб були кошти за рахунок державного бюджету передбачені на придбання ліків від онкології, тому що у людей немає грошей. Це дорогі ліки, дорога хіміотерапія і так далі. Саме тому ми добилися в Чернігові, побудували новий лінійний прискорювач для найсучаснішого лікування онкологічних захворювань. Те саме зараз робимо в Запоріжжі, в обласному онкодиспансері будуємо лінійний прискорювач за ініціативою моєю і нашої команди. Те саме будемо робити в Одесі. 3 дні тому я був в Одесі в онкодиспансері, де ми відкривали нове ізотопне відділення для діагностики захворювань, найсучасніше. Далі будемо робити, щоб було на півдні України можливості отримати найсучасніше лікування від онкології. В Одеській області 80 тисяч хворих на онкологію і щороку діагностується 7-8 тисяч захворювань. Половина цих людей помре. Чому? Тому що вони вчасно не проходять обстеження, діагностику, і в них немає можливості лікуватися. Я хочу, щоб вони не помирали та половина, а жили щасливо. Для цього ми за рахунок державного бюджету пропонуємо відновити діагностичні щорічні обстеження, щоб на ранній стадії виявляти хвороби і ліквідовувати їх. Не тоді, коли вона вже на запущеній стадії, а на ранній стадії. За рахунок держави чи за рахунок підприємства? За рахунок держави. Підприємств немає грошей. Не треба на підприємства класти додаткові видатки. Тому що вони все це покладуть у собі вартість продукції, і ми будемо платити з власної кишені в магазини. Підприємство треба одне – плати людям достойну зарплату і плати податки до бюджету. І все, і більше ніяких питань до підприємства бути не може. А коли один із сошкою і 20 розложкою, коли не питають, скільки він заробив, а вже стоїть черга, щоб з нього щось поїміть, тоді він людям платить копійчану зарплату. А я хочу, щоб коли він бере людей на роботу, щоб платив достойну зарплату. Тому, повертаючись до теми ліків, для мене надзвичайно важливо для нашої команди, що ми в бюджеті на наступний рік передбачили кошти збільшення, радикальне збільшення видатків на фінансування за рахунок державного бюджету ліків по онкології, щоб рятувати життя сотень тисяч українців.